А відповідно, зараз ця поїздка відкладена, і це питання обговорюватися не буде. Втім, от давайте докладніше про всю цю історію поговоримо із політологом Андрієм Вігірінським, з нами на зв'язку. Пане Андрію, як завжди, радий вітати. Як завжди, доброго вечора вам і мої відчуття взаємні. Доброго вечора і вам. Знаєте, для мене вся ця історія з цією повітряною кулею, з тим, що Блінкен відмовився летіти через це в Пекін, ну, виглядає трошечки дивною. Тому що, з одного боку, у Китаю є супутники у космосі, якими він, якби дуже сильно хотів, міг би спостерігати за об'єктами на території Сполучених Штатів Америки. З іншого боку, в самому Пентагоні кажуть, що, в принципі, таке траплялося не раз до цього, і це не викликало аж такої бурхливої реакції. Щоб брати, прямо відміняти поїздку Блінкена до Пекіну. То, не знаю, можливо, от на вашу думку як, можливо, просто у Вашингтоні вирішили, вибачте за формулювання, ще трошечки помаринувати Китай, щоб от у питаннях там співпраці з Росією, у питаннях Тайваню, ну, Пекін, знаєте, представив першим якусь позицію. Ну, ви знаєте, Пекін просто не особливо маринується з даного приводу. Ну, це теж очевидно, треба зрозуміти. І Сполучені Штати, ну, скажімо, всупереч усталеній думці, вони далеко не є святими у відношенні протистояння з Китаєм. Бо, і скоріше, питання, скажімо, цієї кулі, цього невідомого літального об'єкту, який незрозуміло чим нашпигований, хоча загрози національній безпеці начебто й не несе, воно стало, напевно, внутрішньополітичним приводом для того, щоб відтермінувати просто візит. Чому внутрішньополітичним приводом? Якщо попередня зустріч, скажімо, Сі і Байдена, ну, яка відбувалася на полях саміту, по-моєму, Великої Двадцятки, вона заклала фундамент до зустрічі, ну, вірніше, була анонсований приїзд пана Блінкена в Китай. Фоном, чи, скажімо так, ціллю цієї зустрічі було вироблення центрів для взаємної координації для недопущення, скажімо, конфліктів і усунення можливих протиріч, які завдадуть шкоду глобальній системі там, торгівлі, безпеки і так далі. Ну, тобто, повинні були узгодити фактично механізм комунікації, прямої лінії Пекін-Вашингтон. Одним словом, визначитись, як так зробити, щоб їхнє протистояння економічне не переросло військове, а економічне протистояння не зашкодило їхнім спільним союзникам і партнерам. За цей час пройшло начебто і небагато місяців, але Сполучені Штати прийняли цілий ряд рішень ще до того, як відповідна куля з'явилася в їхньому повітряному просторі, які прямо били по інтересам Китаю. Серед цих рішень, ну, ключові для Китайської Народної Республіки галузі напівпровідників, Сполучені Штати, Міністерство торгівлі, Міністерство торгівлі Сполучених Штатів заборонило експорт продукції Qualcomm, Asus і, по-моєму, Apple, ну, в одним словом, виробників напівпровідників в Китай, а для нього це є критична залежність. Крім цього, відповідне аналогічне рішення за своєю суттю було прийнято і Японією. Тобто є японські виробники напівпровідників, яким також заборонили відповідний експорт продукції в Китай. В свою чергу, Китай, розуміючи, ну, що робить Сполучені Штати, він уже неодноразово такі заходи дискримінаційного характеру з точки зору вільних ринків глобальної торгівлі оскаржував Світовій організації торгівлі, просто рішення він не отримував на власну користь. Він не мав особливих очікувань з приводу приїзду пана Блінкена. Хоча пан Блінкен знаходиться начебто в Південній Кореї і летіти йому геть аж зовсім недалеко. Але тим не менше, ну, особливих очікувань вони на цю зустріч не покладали, бо кроки, які вживалися сторонами між зустрічю Сі і Байдена, вони були, ну, далекі від того, що можна назвати пошуком компромісу чи пошуком певного характеру взаємодії і дискусії. Там взагалі порядок денний, якщо чесно, да, він, ну, той, який повинен був бути обговорений, про який писали і, по-моєму, The Wall Street Journal, це обговорення питання експорту одного типу опіоїдів, який Китаї не використовується для виробництва наркотичних засобів, а експортується в Мексику, де в Мексиці з нього роблять певну наркотичну речовину, і ця наркотична речовина начебто потрапляє на ринки Сполучених Штатів. Ну, це так, щоб зрозуміти той порядок денний, про який вони
начебто повинні були говорити і начебто повинні були його узгоджувати. І там не було питань, які стосувалися, допустимо, безпеки, чи не було питань, ну, зрозуміло, на спільній прес-конференції, якщо б вона була, то вони торкнулися б загальної глобальної кризи, да, рецесії потенційної, викликаної в тому числі війною в Україні, всі б сказали правильні слова, але мова йшла не про це. Ну, повинна була йти зовсім не про це. І на додачу до цього, ну, скажімо, китайська сторона не вбачає в пані Блінкену можливості для прийняття рішень тих, які були б консолідовані для американського суспільства, бо вони так само, як і ми, з вами аналізують внутрішню повістку Сполучених Штатів і розуміють, що попри, ну, те, що республіканці зайняли більшість в Палаті представників, і фактично вони є тим локомотивом загострення відносин з Китаєм, і вони акцентують увагу на своїх виступах, на своїй комунікації з представниками Білого Дому, що Сполучені Штати повинні максимально тиснути на Пекін в питаннях санкційної політики, в питаннях обмеження постачання товарів, і приводом для цього стають в тому числі події, пов'язані з постачанням певних типів товарів на територію України. Плюс ще безпекова компонента, яку ми не звертаємо увагу, але цього тижня Японія прийняла рішення про передислокацію і укріплення своїх військових баз на випадок вторгнення до, скажімо, до Тайваню китайських військ. Плюс ще один фон, не зовсім хороший для зустрічі, це заява одного із високих представників військових відомств Сполучених Штатів про те, що Китай до 25-го року повинен розпочати військову кампанію з вторгненням на Тайвань. Ну, тобто вся сукупність передумов цій зустрічі, яка повинна начебто була б вибудовувати конструктивний діалог, говорила про те, що одна сторона, чи там, скажімо, дві сторони, не зовсім те, щоб і готові до вибудовування конструктивного діалогу. Плюс Південна Корея неодноразово заявляє про, скажімо, не те, що посилення своєї протиракетної протиповітряної оборони, да, вони фактично чітко заявляють про те, що вони б не проти були, якщо б ядерний шерінг від Сполучених Штатів відбувся в тому числі в їхніх інтересах і окремі елементи системи стратегічних озброєнь знаходились на території Південної Кореї. Ну, що для Китайської Народної Республіки, напевно, теж є не зовсім прийнятним з точки зору, ну, недопущення конфронтації. Ну і далі з'явився привід. Як на цей привід всередині Сполучених Штатів відреагували? Ну, Трампа ми начебто не беремо особливо в розрахунок з позиції республіканської партії, але є, скажімо, спікер Палати представників, нещодавно обраний за рекордно довго і за рекордно велику кількість спроб. Але він заявив про те, що він планує, як і Пелосі, відвідати Тайвань. Він заявив про те, що потрібно рішучі кроки і потрібно дослідити на закритому засіданні таємну інформацію від Пентагону і розвідслужб про характер цієї кулі. І, скоріш за все, ну, як підтримуючи умовну ідею Трампа, що її потрібно ліквідувати. Як з урахуванням того, що республіканці роздмухують, ну, політику Байдена як недостатньо рішучу в протидії китайській експансії, як недостатньо рішучу в питаннях чи підтримки України військової, ну, тому що там різні крила, чи недостатньо військової посилення спроможності союзників в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні. І на фоні незбитої кулі здійснити візит – це дати внутрішньополітичним опонентам на прийдешніх і президентських виборах фактично козир в руки і аргумент говорити про те, що, ну, ви бачите, хто управляє країною. Тут розвідники – кулі літають, а Бог його знає, може, і не розвідники, може, там і зброя є на них, бо ми ж не знаємо, що там. І їх мало того, що не збивають, так ще й абсолютно спокійно направляються на дипломатичні візити. Фактично, наша національна безпека знаходиться в глибокій небезпеці. Як наслідок, ну, такого кроку адміністрація Байдена дозволити собі не могла. І виявилося, що куля, синоптичний, да, чи метеорологічний об'єкт, став об'єктом розбрату. Ну, тобто, якщо в Тайвань в минулому році літала Ненсі Пелосі, і це теж був, скажімо, привід для розбрату чи для посилення військових навчань Китайської Народної Республіки в акваторії відповідного протоки, то тепер, літаючи не Ненсі Пелосі, а літаючи куля, ну, знову ж таки, віддаляє момент можливого зближення сторін.
Я не впевнений в тому, що це зближення взагалі, якщо чесно, має шанси відбутися. Ну і реакція Китаю, все-таки в них дещо інша культурна традиція, і от оці такі от односторонні відмови без попереднього застереження сторони, без офіційного повідомлення, вони все-таки дещо по-іншому сприймають. І цілком вірогідно, що те, як адміністрація Байдена озвучує, що пан Блінкен з часом відвідає все-таки Китайську Народну Республіку і Пекін, да, воно абсолютно не факт, що буде повторено. Тобто, свого часу, ну, то аналітики американські і, скажімо, ті, хто моніторить ситуацію, да, з дипломатичними відносинами, вони проводять приклад візиту Майкла Помпео, який займав аналогічну посаду за часів адміністрації пана Трампа. І коли він відвідав Пекін, з ним, ну, Сі не зустрічався. І він зустрічався на той момент, лише йому вдалося зустрітися лише з Ван І, але зараз Ван І займає більш високу посаду в КПК, ну, відповідаючи відповідно за комітет зовнішньої політики, а не будучи там міністром закордонних справ. То цілком вірогідно, що Блінкена після скасування свого візиту через повітряну кулю, ну, навряд чи буде очікувати при новому візиті навіть зустріч з Ван І на високій посаді. А рівень зустрічі, він буде недостатньо високий для того, щоб приймати якісь конструктивні рішення. Отака от вона непроста куля, за якою ховається чимало, ну, різних нюансів, які відображають внутрішню політичну кухню в Сполучених Штатах, ну і взагалі глобальне протистояння, свідками якого ми з вами є. Так, ну і, до речі, цікаво, що в МЗС Китаю вони прямо так і натякнули. Кажуть, насправді жодна зі сторін не анонсувала якогось візиту Блінкена до Китаю, тому, ну, не летить і не летить. В принципі, ми, звісно, шкода нам, але ніхто ж не казав, що він до нас прибуде. Тут дійсно трагедії не відбулось, да. Є деяка образа у китайців, але, знаєте, в контексті війни Росії проти України, а тут сьогодні Wall Street Journal пише про те, що Китай все ж таки продає технології, які можна використовувати для воєнної машини, якісь там складові для літаків російських і так далі. І в цьому контексті, ну, нам, напевно, хотілося б, щоб все ж таки там Блінкен полетів до Китаю, і щоб вони це питання обговорили. Бо, знову ж таки, як пише Wall Street Journal, це питання нібито стояло на порядку денному і хотіли його обговорювати. То тут, як гадаєте, ну, чи відбудеться все ж таки з часом? Можливо, це буде контакт вже з республіканцями, а не з демократами. А чи можливо взагалі це зближення? Ну, я розумію, що не в контексті того, що вони друзями стануть, а принаймні якісь там точки дотику, які нас цікавлять в першу чергу. Ну, дивіться, Сполучені Штати, ну, об'єктивності заради, попри те, що з'являються такі публікації, вони ж не застосовують вторинні санкції по відношенню, навіть, чому вторинні, безпосередні санкції по відношенню до китайських компаній. Навіть не те, що з точки зору їх дієвості, да, тому що якщо розрахунок в юані чи постачання здійснюється, скажімо, без використання американської інфраструктури, да, не особливо вони вплинуть на фізичне постачання. Але накласти санкції – це, в першу чергу, політико-дипломатичний крок, да, і сигнал. І вони його уникають. Вони тривалий час взагалі публікували окремі звіти, в яких говорили про те, що вони не вбачають підтримки з боку Китайської Народної Республіки і військово-промислового комплексу Російської Федерації. Тобто вони намагаються не ескалювати цей момент взаємодії Росії і Китаю, хоча розуміють, що ця взаємодія є. Таку ж саму політику вони займають по відношенню до Туреччини. Вони обережно натякають на те, що турецьким компаніям не варто обслуговувати авіасудна, які здійснюють рейси з території Російської Федерації в територію Туреччини. Вони ж не застосовують санкції відразу, да? Тобто Сполучені Штати посилають, в тому числі через засоби масової інформації, певні сигнали про те, що ми бачимо, ми усвідомлюємо, але ми не хочемо загострювати. Хоча з точки зору масштабу і цінності і інтересу Китаю, застосовані санкції до напівпровідників чи релокація підприємств на територію Індії чи на територію В'єтнаму, воно завдає більшої економічної шкоди, ніж те, що Сполучені Штати не реагують на постачання товарів подвійного призначення для Рособоронекспорту на 1,2 мільйона доларів. Ну, тобто 1,2 мільйона доларів в масштабах Китаю, ну, це, власне кажучи, практично ні про що. Ну, якщо говорити об'єктивно. А от напівпровідники і технологічне відставання – це багато про що. Тому, з однієї сторони, Сполучені Штати грають гру «ми не хочемо загострювати», а з іншої сторони, в торгово-економічних відносинах вони завдають більш болючих ударів. І чи можна домовитися про, ну, відсутність співпраці? Ну,
Та ж публікація, яка оприлюднила інформацію про постачання, вона ж посилається на те, що Китай не безпосередньо частину обладнання постачає, а, по-моєму, через одну із союзних республік для Російської Федерації, да, колишньої республік радянського соціалістичного, ну, союзу радянських соціалістичних республік. Да, тобто є ще посередник, теж до нього питань особливих немає, і санкції не застосовуються. Тому і Китай знайде іншу схему для того, щоб це постачання так чи інакше здійснювати. Да? Тому я не думаю, що це принципово в масштабах їхньої конфронтації питання саме тих елементів постачання, ну, які здійснюються на користь Російської Федерації. Головне для Сполучених Штатів не перегнути палку настільки, щоб це постачання стало настільки дієвим, щоб російський ВПК, ну, скажімо, ожив чи вдихнув на повні груди. Тобто, якщо постачання на 1 мільйон – це умовно одна там військова одиниця на рік, яку випускають, да, це одне. А якщо таких одиниць стане 100, і ця взаємодія буде як реакція на вторинні санкції, то для Сполучених Штатів і для нас з вами це значно більше шкода, ніж шкода від однієї одиниці. Да? Ну, вони доволі прагматично, мені здається, підходять до оцінки цієї взаємодії. І вона не є, вона не вбачається для них критичною з точки зору того, що, ну, крім Китаю, Російська Федерація не знайде інші альтернативні ринки постачання. Так само от сьогодні ж теж іноземна преса написала, да, що Індія почала закуповувати російську нафту в валюті Об'єднаних Арабських Еміратів. Ну, це ж теж спроба обходу санкцій. Да? Ну, тобто ціна контракту визначена в тій валюті, яка не контролюється, ну, Міністерством фінансів і Міністерством торгівлі Сполучених Штатів. Ну, відповідно, торгові операції, ну, для Сполучених Штатів це втрата. Тому що це величезний ринок, і це величезний товарообіг, і значення валюти знижується. Теж ніяких вони кроків дипломатичного характеру по відношенню до Індії не вживають. Тому, знаєте, риторика – це одне, а конкретні дії – це, напевно, дещо інше. І комунікація, в першу чергу, я думаю, що тоді, коли вона відбудеться, в тій локації, де вона відбудеться, між Китаєм і Сполученими Штатами, вона буде торкатись, напевно, більш глобальних проблем, ну, і більш глобальних ринків. Тобто, в тому числі, взаємодія з Індією, в тому числі, взаємодія, ну, допустимо, в питаннях Тайваню, Південної Кореї, Японії. А Україна, ну, при всьому розумінні цієї складнощі для нас цього питання, вона, напевно, в питаннях Китаю не буде визначальною. Так, ну, знаєте, так трошечки за цю кулю зазирнули, виявляється, там багато чого цікавого, а не просто те, що маленьке непорозуміння. А пане Андрію, дивіться, там є ще нюанс Huawei. Це теж доволі важлива історія. Це ж технологічний сектор і технології швидкісного інтернету, там технології 5G і так далі. І Huawei повністю заборонений на ринку Сполучених Штатів, не говорячи про TikTok, який то закривають повністю, то частково, то думають блокувати повністю. Це ж така сама платформа за великі рахунком, яка тільки розвивається значно швидше, ніж розвивається той самий Facebook чи той самий Twitter. І, ну, експансивність її розвитку, да, для Китаю – це в тому числі один із елементів, ну, такого ж самого просування, таких самих платформ, з яких формується суспільна думка, який так само монетизується, але в масштабах світу. І Сполучені Штати теж обмежують таке зростання. Тобто тут ми не говоримо вже про вільний ринок. Да? У тебе з'явився конкурент, цей конкурент рухається в рамках відкритого ринку, а ти кажеш, ні, стоп, тут не можна. Китай це оскаржує, але рішення він не отримує, тому що механізм СОТ, він не працює. Ну, це, тому, так само, що... це так само, так. Знаєте, як в адміністрації Байдена казали, що, мовляв, у Китаї є субсидії для державних компаній, а це порушує конкуренцію на ринку. А потім виявилося, що, в принципі, адміністрація Байдена робить те ж саме, і вже європейці кажуть, що вибачте, так, а як же так, а ми тоді що будемо робити? Тому так, да, ну, да. Воно дуже пов'язано між собою. Пане Андрію, буду дякувати за цю розмову. Ну, на жаль, як завжди, маємо обмежений час. Дякую за те, що долучилися до ефіру. Спасибі. І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог Андрій Вігірінський.